абсолютно. Тобто, я не готов там сказати, по якому населенню, але точно там все не відповідає тим критеріям. Дійсно, мені по тому форматі, коли ви прочитали в форматі 4 сільських рад, там досить гарні цифри, гарні показники були. Але до головного. 20 грудня 2019 року я був присутній на нараді Міністерства регіонального розвитку, де були деякі заступник міністра Мінрегіону В'ячеслав Невода і депутат, голова підкомітету Верховної Ради з питань адміністративних та територіальних Безгін. Були присутні і народні депутати, експерти Мінрегіону і представники Асоціації сільських рад. Обласна адміністрація вже подала повторно в форматі Коломенської сільської ради, в тому форматі, який затверджено Кабінетом міністрів у грудні місяці цього року і опублікований від 3 січня у газеті «Урядовий кур'єр». На цій нараді розглядався перспективний план формування території Полтавської області, відповідно до якого вирішили рекомендувати Полтавській обласній державній адміністрації, перше, розглянути пропозиції, які надійшли під час консультацій і зустрічі щодо формування громад, зокрема, у Гадяцькому районі щодо можливості, далі, у Глубинському районі щодо приєднання, у Кадрівському районі щодо кількості та конфігурації громад, у Хобелецькому районі щодо можливих конфігурацій громади, у Кременчуцькому районі щодо приєднання і останнє, у Лохвицькому районі щодо конфігурації громад. Другий пункт. Розгляд пропозицій провести із залученням народних депутатів України, що представляють відповідні виборчі округи, область представників громад, асоціації органів місцевого самоврядування, експертів. Це, я розумію, те, що проходить зараз у нас. Другий пункт. Це те, що згідно офіційного протоколу даної зустрічі, і деякі люди тут присутні, вони підтвердять, що цей протокол. Також присутні і підтвердять, що і не було підстав вносити його в цей протокол. Я дійсно і не хвилювався. Але інформація, яка до мене доходила, що нас розділяють. Машівку повертають Сарійську сільську раду, яка в непростій ситуації, але наважилася, провели з людьми обговорення і прийняли рішення для себе нелегке про приєднання і чекають до виборів. А нас дві громади і Степненську сільську раду відносять до Новоселівки. І, до речі, те, що показували попереднє карту змін регіону, то туди, здається, точно і Ковалівку ж туди відносили.